Ви, скоріш за все, знаєте, що деякі наші східні сусіди полюбляють мімікрувати то під жителів Балтійських країн, то під кіпріотів. Проте, змінивши країну реєстрації, компанії, вони не перестають бути росіянами. Ми колись давно робили відео про те, які програми та застосунки є російськими і як та чим їх можна замінити. Сьогодні ж ми з вами подивимось на топ-застосунки та ігри в українських Play Market та App Store. І якщо ви вважаєте, що позбулися Русі усюди, ви можете помилятись. А ще, що навіть важливіше, цим можуть користуватись ваші діти чи батьки. За це дослідження я дякую осінь спільноті Мольфар, які роблять дуже багато чого цікавого, а наприкінці відео я розкажу вам ще, дуже цікаву інфу про них. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Про те, щоб якось збалансувати наш випуск, ми поговоримо і про те, які застосунки є українськими, хоч на перший погляд це може бути і не дуже очевидно. Методологія визначення локацій наступна. Якщо компанія зареєстрована в одній країні і частина співробітників знаходяться там же, то вказується країна реєстрації. Наприклад, місце реєстрації компанії Ізраїль, частина співробітників працює там же, а частина в Україні. Тоді ми називаємо цю компанію ізраїльською. Якщо ж компанія зареєстрована умовно в Литві, але фактичний її офіс з більшістю співробітників знаходиться на Росії, то це російська компанія. Усі застосунки, що будуть вказані в дослідженні, знаходились в топ-45 станом на 1 грудня. Особливо сильно там ситуація не змінилась, проте все ж на майбутнє будьте уважними. І саме тому ми беремо топ, адже російського софту взагалі, звісно ж, там дуже і дуже багато. Але в український топ залітають ті, які постійно завантажуються саме українцями. Я не буду розкривати усі карти, як саме ідентифікуються росіяни, проте просто повірте мені, усе перевірено. Почнемо з застосунків. В безкоштовному розділі на платформі Android на 12-му місці чудово себе почував Mods for Melon Playground. Я не знаю, що це за лайно, я так розумію, що це щось з популярних нині ідіотських дитячих ігор. Зараз цей застосунок знаходиться на 5-му місці в списку найприбутковіших застосунків. І на сайті розробника було знайдена Яндекс.Метрика. Ну і навряд чи мешканець Ісландії, а сайт обслуговується саме там, раптом має прізвище Столяр. На 28-му місці знаходиться Lensa, застосунок від Prisma Labs, про який ми вже якось згадували в одному із відео. Спочатку це були просто стильові обробки фотографій, зараз же туди залучили і нейромережі, щоб робити фотографії цікавими та унікальними, згідно усіх нових трендів. Prisma Labs були, є і будуть російським розробником, як би там не було написано в профілі розробника. І найбідовіше те, що зараз цей застосунок на 2-му місці в списку найприбутковіші серед фоторедакторів. Нагадаю, мова йде про український сегмент Play Market. На 31-му місці Joom. В нашому попередньому відео на цю тему я вже казав, що виїхати до країн Балтії не означає перестати працювати з Росією. І це саме про власників Joom, основним ринком якої досі є саме Росія. Тож повірте, воно вам точно не треба. Схаменіться. На 38-му місці 3D-земля і справжній місяць. Думаю, тут слова навіть зайві, адже розробник прямо зазначає, що він з Росії. На 45-му GetContact, який я вже років з 5 прошу нікого не встановлювати, адже воно хоч родом із Туреччини, але а. збирає усю вашу телефонну книгу, і б. основним ринком є Росія. Чи хочете ви продавати усі свої телефонні номери за поребрік? Я думаю, що ні. В жодному разі не користуйтесь цим. В цьому ж переліку ми можемо знайти і усім відомий Telegram, який завжди чинений на 1-му місці. Вірити Павлу Дурову, що він вже давно не росіянин, справа кожного з вас. Не хочу ні про кого казати погано, але в цьому списку навіть на сьогоднішній день є відомі застосунки та сервіси українські, деякі з яких тільки нещодавно, які продали свою російську частину, а деякі і досі входять до холдингів, якими керують російські гроші. Що це за сервіси, нехай це залишиться для вас домашнім завданням. В топі безкоштовних застосунків на iOS ситуація краща. Там тільки клята Lensa, щоправда, одразу ж на 2-му ж місці. Видаляйте, мої любі. Хочете зробити класні фотки, пограйтеся з Mindjourney, але точно не з цим. Але така ситуація тільки в безкоштовному розділі App Store, а от в платному усе набагато гірше. На 4-му місці одразу ж знаходиться якийсь електронік від Євгенія Михайлова. У нього є ще багато застосунків на схожі теми, тому будьте уважні. На 16-му поліглот англійські слова.
Також повністю російський застосунок, як і усі інші поліглотичні усілякі штуки, яких навіть в топі є декілька. Схожа історія з розробником Павілом Катайкіном та його MyDictionary Pro. Дехто намагається займатися оптимізацією своїх фінансів за допомогою MoneyPro, проте в той же час показує росіянам усі свої фінанси, рахунки і таке інше. Але є і більш дійсно небезпечні речі. Стрілок Pro. Це балістичний калькулятор, на кшталт прийнятої на озброєння Кропиви чи армору від «Повернись живим». Проте проблема в тому, що розробник – росіянин Ігор Борісов. Я чудово розумію, як це лайно потрапило в топи. Проте особисто мене насторожило б, як мінімум, червона зірка на логотипі. І є дуже велика ймовірність того, що наші воїни користуються цим застосунком, не знаючи, що таким чином допомагають ворогу. Така ж історія із GPS-трекер від Сергія Безденежних. Навряд чи у нас зараз є активний туризм, тому я також можу припустити, що цю штуку також можуть використовувати і завантажувати як цивільні, так і військові. Проте на перевагу російському в цьому розділі App Store є багатько і українського. Від розробника Ярослава Шерстюка є аж два застосунки – Topic та MyGun. З назв не складно здогадатись, що мова йде про топографію та знову ж таки балістичний калькулятор. Просто повторюсь, існує офіційна Кропива та армор. Користуйтесь. Краще все ж ними. Ігор Дирда має в топі застосунок «Тест на загальні здібності», що знаходиться на 11-му місці топу. У нього, насправді, там взагалі дуже багато всіляких цікавих тестів для митниці, для держслужби і усілякого такого. А ще в топі завжди є Touch Retouch. Неймовірний застосунок для роботи з фото, точніше, з їхніми недоліками. Сам користувався свого часу, допоки цікавився мобільною фотографією. І виявляється, що розробник ADVA Soft, хоч і зареєстрований в Німеччині, але є українським, і розробники саме з України. Платні застосунки на Android мають схожу історію в питанні українських розробників. Укроп Soft мають ті ж версії Topic та MyGun, проте з трохи іншими назвами, хоча суть і сам розробник від цього не змінюється. Хочете офлайн мапи та навігацію? Ось вам Osmand, український та перевірений. Але є і привід для журби. На 10-му місці в топі знаходиться IPTV Pro, що коштує 60 гривень і розроблений Олександром із Новосибірська. Вибачте, але може краще придбати найменший та найпростіший пакет українського Світ ТВ чи Мегого, які вже, до речі, не мають жодних взагалі стосунків та відносин з Росією. Ні, українці краще заплатять $2 Олександру, щоб йому в його Новосибірську жилося краще. Або хтось бере і платить 10 гривень за якийсь філмікс, який, судячи з коментів, ще й не працює взагалі. І розробник з поштою Mail.ru. 16-те місце в топі, вітаю! В українському топі. Серед автомобілістів популярним також є CVT-Z50, що розроблений росіянином. Та й перша версія його сайту була повністю російською, а потім щось трапилось, і він вирішив її змінити на англійську. Що б це? Переходимо до важкої артилерії. Ігри. Безкоштовні ігри на Android. Ви відчуваєте, чим пахне? На другому ж місці Fun Offline Games. Далі Magic Seasons, начебто Кіпр, хоча насправді білоруси. Далі паразитування на Майнкрафті під назвою CubeCraft, розробники білоруси. Дурак, навіть коментувати не буду, жодна країна та жоден розробник не буде цього робити, як на мене, окрім росіян. Їх там прям ціла плеяда. Там, де написано Будапешт, також Росія. Головоломки без інтернета, сюди ж. Gunkrusher, аналогічно, точнісінько так само. Jelly Run 2048, кіпро-дубайський виробник, співробітники якого працюють на Росії. І це тільки верхівка айсберга, тільки топ. Уявіть, скільки там ще такого безкоштовного. Нагадаю вам, що з безкоштовного розробник має ще більше грошей, ніж від платних ігор. Точно впевнені, що хочете спонсорувати росіян і надалі. Безкоштовний розділ App Store. Walking Runner. Білоруси, що мімікрують під Сакартвело і Португалію. Знову ми бачимо Magic Seasons та дураки від двох різних розробників, тобто історія точнісінько така ж сама, як і в Play Market. Те, що багато хто не знає, розробник Neki Games, що випускають Shadow Fight, доволі популярну у світі гру, в цілому світі, і не дивлячись на кіпрську реєстрацію, це росіяни. А от здивуванням для мене були дві інші компанії та їх ігри. Відома усім мобільним фанатам Counter-Strike Standoff 2, наче кіпрська компанія, директором якої є раптом
Гульнара Абдуліна. Каюсь, навіть я використовував цю гру як бенчмарк при оглядах смартфонів. Не знав. І якщо ця гра відома не усім вам, то більшість з вас точно бачила рекламу ось цього. Так от, Homescapes, як і інші ігри Playrix з закінченням Scapes, мають громадянство Ірландії, проте більшість команди знаходиться в Росії та Україні. А засновники, брати Бухмани, є мільярдерами, про яких пишуть Forbes.ru, тож вирішуйте самі. Українського тут також є, хоч і небагато. Ерудит та TapTapDash і, власне, усе. Проте, як там ситуація з тим, за що люди платять не приховано, а безпосередньо реально, тобто купують саму гру. В топі платних ігор на iOS є усього одна українська гра – Zona Project X, яка, хто б сумнівався, зроблена за мотивами Stalker. А от російського тут вистачає, на жаль. Усе, що має позначку Doodle God, розроблене на Росії, хоч теоретично компанія в Великобританії. Доволі відома гра Peace Death, російська, розробник Азамат Байзулаєв. Не менш відома гра Beholder має естонське коріння, проте чверть розробників – росіяни, що знаходяться в Росії. Руйнування стереотипів – платні ігри на Android. Реальна рибалка за 37 гривень. Купуючи її, ви живете грошами росіян. Live or Die – ще одна спроба сховати свою штаб-квартиру в Росії за реєстрацією в Талліні. Вже згадана мною сьогодні компанія Neki тримає тут свою гру Vector. А гра про злого сусіда зроблена в Томську, є звичайнісінькою копією відомої «Привіт, сусід». Але і українське тут є. Найбільше відзначились хлопці з A Gaming Plus, що мають аж дві гри в цьому топі – The Sun та Reporter. І наскільки я розумію, вони є розробником Zone Project X з iOS. Це команда з броварів, проте дуже дивно, що в них аж до січня спокійненько велась сторінка на ВКонтакті. Але маємо, що маємо. До чого я це все веду? Наявність російських застосунків в магазинах смартфонів – ситуація, яку не зміниш, на жаль. Проте в наших силах не пускати це лайно в топи нашої країни, на наші смартфони. Слідкуйте за іграми на смартфонах ваших дітей або коханих, бо це така справа, знаєте, випадково можна і вляпатись. Чи треба воно вам? І наостанок, як виявити, що російське, а що ні? З самого початку повномасштабного вторгнення ми вже говорили про те, наскільки сильним інструментом є OSINT-розвідка. Так от, наші друзі з OSINT-спільноти Мольфар зараз запроваджують курси з OSINT різних рівнів. Тому можете перейти на їх сайт за посиланням в описі та поцікавитись, може в майбутньому саме ви створите наступну тему для нашого відео. Ну а чи раптом не завелось чогось нашого списку в вашому смартфоні, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.